Я дуже дякую хлопцям, що і Жені, одній дівчині, яка є в нашій команді, що вони змогли взяти третє місце, виграти з рахунком 7-6. Цей останній гол забив наш центровий гравець, який грає в центрі, і він сьогодні не мав бути на змаганнях, тому що в нього вдома обставини, у брата народилася дитина, мали бути хрестини, але ми з батьками спілкувалися, просили, він поїхав і забив цей гол. Я дякую хлопцям, дякую команді, дякую Бові, що з його допомогою ми змогли виграти. І веземо це призове місце, бути третім у всій Україні – це велика честь для нас. Дякую всім, дякую федерації за організацію і всім, які допомагали нам в цьому.